Стипендія імені Юрія Лубковича на честь держсекретаря МВС, який трагічно загинув в авіакатастрофі в Броварах, заснували навчальну стипендію у Канаді. Зроблять це випускники та керівництво КАП програми парламентського стажування для українських студентів. За такою ж програмою стажувався у Канаді і сам Юрій Лубкович. Після чого, надихнувшись, чоловік пішов на державну службу для стипендії імені Лубковича Випускники у Канаді запустили фандрайзер для майбутніх стажерів з України. Іни вони хочуть зібрати щонайменше 50 тисяч доларів. Цих грошей буде достатньо для фінансування принаймні п'яти іменних стипендій.